Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик та Судаков можуть опинитися в одному клубі. Реал не дозволяє Луніну перейти в Атлетіко Мадрид. Трансфермаркет оновив ціни на гравців УПЛ. Мудрик про те, що Челсі не відпустить його на Олімпіаду 24. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Неаполітанці з новим головним тренером Антоніо Конте планують трансферне вікно з урахуванням того, що деякі лідери команди можуть піти. Як інформує Наполі Мегазін, Віктор Осімхен зацікавив ПСЖ і Арсенал. І навряд чи Наполі зможе втримати нігерійця бодай ще на один сезон. Коли Осімхен остаточно ухвалить рішення щодо свого майбутнього, Наполі розпочне перемовини з Жироною щодо Артема Довбика. Саме в українському нападнику бачать ідеальну заміну нігерійцю. Влітку неаполітанців має покинути і Пьотр Зілінський. Його відхід італійська команда спробує компенсувати шляхом трансферу Георгія Судакова. Незабаром Наполі розпочне перемовини з Шахтарем, оскільки хоче закрити перехід Судакова раніше, ніж Довбика. Сьогодні у нас проходить розіграш на поповнення мобільного на 200 гривень. Умова лише одна – бути підписаним на мій телеграм-канал «Перший Тайм». Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Розіграш відбудеться у неділю 9 червня на телеграм-каналі. Участь будуть брати всі підписники. У минулому сезоні Лунін продемонстрував, що здатен бути основним воротарем великого клубу. Однак це все відбувалося лише завдяки травмі Тібо Куртуа. І після повернення бельгійця ставку знову робитимуть на нього. Рішенням для 25-річного українця може стати перехід в інший клуб. Пропозицій не бракує. Одним із найбільш зацікавлених клубів залишається Атлетіко. Проблема в тому, що Реал не хоче продавати Луніна в цей клуб, повідомляє El Gol Digital. За інформацією джерела, королівський клуб налаштований блокувати трансфер до принципового конкурента, вважаючи за краще продати голкіпера в АПЛ. Від Атлетіко будуть вимагати активування клаусули, яка становить божевільні 250 мільйонів євро. Втім, якщо Лунін натисне на Реал з вимогою відпустити його в іншу частину Мадрида, то переговори можуть стати реальними, а сума ймовірного переходу буде близько 40 мільйонів євро. Це буде прийнятно для Атлетіко. Німецький статистичний портал після завершення сезону в УПЛ перерахував ринкову вартість футболістів чемпіонату України. Найдорожчим гравцем української прем'єр-ліги залишається головна зірка Шахтаря Георгій Судаков. 21-річний півзахисник додав до своєї вартості 10 мільйонів і тепер коштує 35 мільйонів євро. Другий найдорожчий гравець української першості Микола Матвієнко втратив 2 мільйони і вартує 18. Третю сходинку ділять ще два представника Шахтаря – Марлон Гомес і Кевін, які подорожчали на 2 мільйони і тепер оцінюються у 12 мільйонів євро. До топ-10 потрапило лише три гравці «Динамо» – Владислав Ванат, який тепер коштує 10 мільйонів плюс 3 мільйони євро, Микола Шапренко – 9 мільйонів, також плюс 3 мільйони євро, і Георгій Бущан, чия ціна завмерла на позначці 7 мільйонів. Вінгер Челсі Михайло Мудрик прокоментував інформацію про те, що клуб не відпустить його на Олімпіаду 24. «Ще нічого не знаю, мені ніхто нічого не говорив», – сказав Мудрик. Нагадуємо, раніше була інформація, що Челсі не відпустить на літню Олімпіаду двох футболістів – Мудрика і Фернандеса. Півзахисник синьо-жовтих Андрій Ярмоленко поспілкувався з пресою напередодні спарингу з Польщею. Збірні України та Польщі зустрічалися між собою на Євро-2016, що змінилося з того часу. Збірна Польщі завжди була хорошою командою, багато чудових гравців, які грають у найсильніших чемпіонатах Європи. Щодо нашої збірної, то у нас багато чого змінилося. Вважаю, що зараз в Україні найсильніша збірна за весь час, бо у нас багато молодих гравців, які приїхали у топ-чемпіонати. Якою буде ваша місія на чемпіонаті Європи? До цього турніру буде прикута увага всього світу. Для нас це можливість нагадати всім, що кожен день у нас в країні вбивають наших дітей, жінок, гинуть військові. Це серйозний стимул для нас, як для гравців, так і для українців. Цей турнір є дуже важливим. Ми спробуємо показати свій максимум.
5 червня київський футбольний клуб «Динамо» офіційно оголосив про трансфер 27-річного українського півзахисника Олександра Піхальонка з «Дніпра-1». Футболіст зізнався, чому обрав саме київський клуб. «Так, у мене була пропозиція від Шахтаря, але я обрав «Динамо». У мене просто на даному етапі кар'єри душа лежить до «Динамо». Я хочу спробувати та буду віддаватися на всі 100% саме цьому клубу», – зізнався Піхальонок. У сезоні 23-24 Піхальонок провів 31 матч у всіх турнірах за «Дніпро-1», у яких забив 6 голів і віддав 5 гольових передач. Вкотре з'являється інформація, що Русал покидає СК «Дніпро-1», це правда? Це до Русала запитання, я не коментую кроки когось із керівництва клубу. Який тоді сьогодні статус Селезньова в СК «Дніпро-1»? Думаємо над тим, щоб дати йому посаду спортивного директора. За Імада Ашура СК «Дніпро-1» отримав якусь компенсацію? У нього закінчувався контракт, ми його так не цінували, як Полісся. Якби знали, що він перейде туди, то підписали б з ним контракт новий і виставили суму. Ви чули коли-небудь, щоб за тренера команди U19, якого закінчується контракт, отримали компенсацію? Я ні. Ми розуміли, що Ашур йде. Але думали, що він іде в Полісся 2 чи Полісся U19. Те, що він став головним тренером Полісся, для нас стало сюрпризом. Новим головним тренером Інгульця призначено Желька Любеновича, інформує прес-служба клубу. Повідомляється, що сторони підписали угоду терміном на 3 роки. Нагадуємо, у минулому сезоні Любенович був головним тренером Минаю. Команда до останнього туру чемпіонату України боролася за виживання в еліті, але зрештою все ж вилетіла в першу лігу. Манчестер Сіті зацікавився вратарем збірної України. 22-річний український вратар Бенфіки Анатолій Трубін може влітку залишити лісабонський клуб. Повідомляється, що голкіпер збірної України зацікавив 2 чемпіонів топових європейських ліг. Манчестер Сіті уважно спостерігає за Анатолієм, однак поки невідомо, чи цікавий Трубін Сіті в якості основного кіпера, чи як якісна заміна Едерсону. Але у шорт-лісті містян він точно посідає провідне місце. Окрім містяну, воротарі також зацікавлені і міланський Інтер, який вже намагався підписати Трубіна минулого літа. У цьому сезоні Трубін провів за Бенфіку 48 матчів, пропустив 47 голів і відіграв 17 поєдинків на 0. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте подобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі.